Вітаю! В ефірі «Книга скарг» – проєкт, створений спеціально для того, аби ми знали наші права. Від затоплення квартири, напевно, не застрахований жодний мешканець багатоповерхівки. І неважливо, на якому поверсі ви живете – першому, третьому, п'ятому, чи який у вас вдома ремонт. Якщо така прикра ситуація все ж сталася, не кожен знає, як правильно поводитись, щоб і причину затоплення локалізувати і отримати матеріальну компенсацію за збитки. Квартиру хмельничанки Олени вже не раз затоплювали сусіди зверху. Текло так, що воду доводилось вичерпувати. Своєї вини сусіди не заперечували, тому частково компенсували заподіяну шкоду. Одного разу – гривнею, іншого – штукатуркою і вибаченнями. Коли ж кілька місяців тому на кухонній стелі Олени з'явилася велика мокра жовта пляма, причетність до її виникнення сусіди заперечили. Я побіжала до сусідки, спросила, що це могло, що случилось. Вона говорить, у нас все сухо, якраз це був район мойки. Вона говорить, посмотрите, у нас все сухо, все чисто, ми не виноваті, у нас все хорошо. Я говорю, а куди ж у нас з'явилась пол кухні на потолці, п'ятна, як будто залила водою. В цій ситуації ні себе не признали виновною, значить, просто я не знала, як себе вести. Саме перше, що я пропоную, це звертатись до балансоутримувача. Це може бути як і ЖЕК, це може бути ОСББ, або може бути будь-яка компанія, яка займається обслуговуванням цього будинку. Звісно, в нас є в місті і аварійна служба 1580, до якої можна звернутись. В нас є аварійно-технічне наше підприємство, яке під'їде, якщо це комунальна власність, під'їдуть одразу, перекриють воду, усунуть для того, щоб не було подальшого затоплення. І далі можна усувати недоліки, які є. А взагалі-то пораду можу надати просту. Якщо всі люди займаються страхуванням автомобілів, мені здається, що пора вже і переходити на страхування майна і своїх власних квартир. У відділі управління міським господарством Хмельницької міської ради розповідають, щомісяця вони отримують 3-4 дзвінки, які скаржаться на затоплення квартири сусідами верхніх поверхів. На жаль, не завжди мешканці знають, куди звертатись. Краще звертатись до нас на 1580 або на мобільний телефон 067-555-1580. Для того, щоб ми по мобільному зв'язку разу в робочий час виходили на начальників ЖЕКів, головних інженерів ЖЕКів, щоб було оперативне реагування на ці випадки. Після 17-ї години, після закінчення роботи ЖЕКів та вихідні дні, питаннями більше займається аварійне технічне підприємство. Аварійка виїжджає 1585, виїжджає на всі будинки комунальної власності і кооперативні будинки. А також будинки, де є ОСББ, з якими мають АТП наші договори на обслуговування. Головний спеціаліст відділу, приймаючи звернення, питає адресу, тому що в залежності від району, різні ЖЕКи, питає гаряча чи холодна вода, тому що або працювати повинні ЖЕКи, або теплопостачальні організації. Південно-Захід, Гречани, за послуги по опаленню гарячої води надають Південно-Західні теплові мережі комунальним підприємствам. Центральна частина, виставка Ракова, Озерна, послуги з опалення і гарячої води надає комунальне підприємство «Теплокомуненерго». Тому, коли гаряча вода, мешканці кажуть, що гаряча вода, направляємо аварійне цих теплопостачальних організацій. Просимо також залишити телефон і самі надаємо телефон або аварійної служби, аварійне підприємство, тому що в вихідні дні дуже багато виїздів буває і бригада знаходиться на виїзді. Залишити на одному домі
роботу, де заливають, неможливо. Після опрацювання приїжджають на інший. Ну, для того, щоб був контакт і могли сказати про обставини, погіршилося чи ні, надаємо телефони. Бувають випадки, коли самі мешканці питаються перекрити стояк. На жаль, не завжди це вдається, тому що дуже часто виходить з ладу запірна арматура, просто кран зривають і дуже проблематично стає питання, тоді перекривається вже або будинок повністю, або під'їзд. Однак аварійники не завжди можуть потрапити до квартири, в якій прорвало кран. Були випадки, коли хазяїва тих квартир, які затоплюють, не відкривали двері по приїзду наших аварійних бригад. Тому тоді прикривали стояк, а в нічний час, коли не завжди, на жаль, можна попасти або в підвал до вентиля стояка, приходиться дійсно перекривати будинок. А з 8-ї години вже починає працювати ЖЕК, виясняє, де був порив, і тоді підключає. Інформація, яка до нас доходиться, заноситься на комп'ютер, тобто йде облік, і зранку на наступний ранок ми всю інформацію по кожному ЖЕКу, у нас відпрацьована система, на 8 годину кожен ЖЕК, керівник ЖЕКа, аварійно-диспетчерські служби перезвонять, які питання за минулу добу. Тобто постійний контакт і на наступний день ЖЕК реагує на ці питання. Якщо вас затопили сусіди, значить, відповідно, ви звертаєтесь в ЖЕК, приходять працівники ЖЕКа і складають акт про затоплення з визначенням причини затоплення. Якщо власник з будь-яких причин не допускає працівників ЖЕКу або навіть за зверненням в міліцію, значить, людина, яка потерпіла від цього, скажімо, лиха, вона має право звернутися до суду. В цьому випадку суд призначає і надає можливість людині обрати, хто буде проводити експертний висновок по збитках. І далі всі ці справи ведуться в судовому порядку. Як з'ясувати, хто саме відповідає за труби? Власник квартири чи ЖЕК? Згідно постанови Кабміна 630, точка розмежування відповідальності ЖЕКа і споживача або хазяїна – це перший водорозборний кран. Зараз мешканці внутрі квартири, металопластик прокладається, інші запорну арматуру, смісителі. І є дуже велика проблема. Так от до першого крана відповідає комунальне підприємство, ЖЕК, ВЕТА. Далі в квартири відповідає хазяїн квартири. Чи характерна для затоплення квартир сезонність? Періодичності або от такої от системи, як ви кажете, немає дійсно в цьому. Справа в тому, ну, от зараз на 2 тижні роблять профілактику по гарячій воді. Ну, не було за от ці 2 місяці випадку, що дійсно хтось відкрив на вихідні і виїхав у зв'язку з ремонтом, профілактикою по мережам гарячої води. Такого не було. Чаще це порив, або кран зірвало, або ну, щось по різьбі є питання, ну, і або випадок, хтось випив лишку. Що робити, якщо ви затопили? Ситуація надзвичайно типова для нашого міста і в цілому для України, оскільки не завжди можна говорити про вину власника квартири, з вини якого сталася така подія і затопили квартиру сусіда, який живе поверхом нижче. Ну, безумовно, в таких випадках потрібно визначати за обоюдною
за обоюдною домовленістю розмір тих збиток, ну, напевне, що добровільно відшкодовувати його. Але тут можна порадити в першу чергу людям, які, з вини яких сталася ця подія, безумовно, визначати розмір збитки за допомогою оцінщиків. Це експерти, це спеціалісти, які можуть визначити ту вартість збитків, яка буде реальною і, безумовно, яка підлягає відшкодуванню. Ці справи, як правило, якщо немає домовленості між сторонами, то вони розглядаються в судовому порядку. Особи, які затопили, безумовно, вправі вимагати відшкодування цих збитків з осіб, які, наприклад, облаштовували сантехнічне обладнання або ж були причетні до монтажу тих чи інших систем водонапірної арматури, труб, вентилів, кранів і таке інше. Якщо ж цього не було і вони робили це якимось способом, як ми називаємо, за домовленістю з особами, які не мають відповідних ліцензій, дозволів, і десь вони їх по знайомству знайшли, і ці сантехніки робили це облаштування, то, безумовно, в таких випадках вину на себе повинен взяти власник квартири і відшкодовувати збитки потерпілій стороні. Що робити, якщо вас затопили? В іншому випадку сторона, яка зазнала збитків, безумовно, має право на пред'явлення позову або ж претензій, справедливих претензій до особи, яка заподіяла ці збитки. В такому випадку ця особа повинна визначити розмір збитків, звернувшись, як я вже сказав, до оцінщиків, до експертів, які визначать розмір матеріального збитку, обрахують його, і, безумовно, це буде підставою для судового позову, якщо немає добровільної згоди на їх сплату. Для цього потрібно дуже мало, це пред'явити позов, довести свої збитки, а вже суд буде вимагати від відповідача, яким є особа, яка заподіяла збитки, довести відсутність своєї вини. В разі відсутності такої вини, то особа, яка заподіяла ці збитки, буде нести відповідальність згідно Цивільного кодексу, як деліктна відповідальність, як є, яка є, визначається згідно норм Цивільного кодексу України. На сьогоднішній день досить велика і значна судова практика. Це вирішується у судовому позовному провадженні судами, загальними судами в Україні. Є, можна говорити про те, що позитив в таких випадках. Суди, як правило, йдуть на те, щоб стягнути в повному обсязі ці збитки. Я думаю, що в будь-якому випадку люди повинні між собою домовлятися про можливість добровільного відшкодування. У разі її відсутності, то, безумовно, це буде підставою для пред'явлення позову до суду. Питання визначення вартості заподіяної шкоди визначається досить просто. Коли людина має такі проблеми з затопленням квартири, вона повинна звернутися до обслуговуючої організації, яким є ЖЕКи, і вимагати створення комісії і складання акту про затоплення. Він є встановленої форми відповідно до наказу Державного комітету житлокомунхоз. Одним словом, повинна звернутися до ЖЕКу і скласти відповідний акт. Ці акти підписуються всіма членами комісії, яка працює і встановлює причину затоплення, а також власниками приміщень, звідки була заподіяна шкода, збитки, тобто власником квартири, які затопили. Цей акт є основним документом, відповідно до якого буде встановлена причина, якщо не буде експертизи, де буде встановлена причина затоплення. Це може бути розрив труби, вентилі і таке інше, але все це повинно бути відображено у акті. Акт потім подається до суду як підстава для відшкодування тих збитків, заподіяних особою, яка проживає поверхом вище і відповідно з вини якої сталося затоплення. На сьогоднішній день мова йде про те, що акти про затоплення повинні складатися в той день або на наступний день після того, як відбулося затоплення, оскільки сліди затоплення можуть щезнути через деякий час. Можуть підсохнути стіни, стеля, не буде видно слідів затоплення на підлозі і таке інше. Тому мова йде про те, що акт, який свідчить про затоплення, повинен складатися відразу після того, як відбулася така подія неприємна для всіх сторін. Що стосується проведення подальших дій, то тут немає вже жодного значення, оскільки акт, який буде свідчити про затоплення, може бути підставою для його оцінювання іншими учасниками, наприклад, експертами, спеціалістами, які можуть на підставі цього акту теж зробити свої заключення з цього, висновки. А на сьогодні все. І пам'ятайте, книг скарг багато, але лише наша дає відповідь.